Вони пішли на передову першими, потім до них приєдналися тисячі. 7 років тому, 14 березня, 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Згодом на їхню честь в Україні заснували День добровольця. Його відзначають 14 березня. Про людей, для яких Україна дорожча за життя, розкаже доброволець Володимир Аршавський. Слава Україні, Володимире! Героям слава! Я знаю, що у вас не тільки свято, День добровольця 14-го будете відзначати, у вас ще родинне свято, поповнення у родині, онук народився. Розкажіть, чи хотіли б його бачити захисником України? Ну, це дуже торжественне событие для нашої сім'ї і, звісно, мальчик нашої сім'ї. Це теж защитник і не тільки нашої сім'ї, але й всієї України. І так думаю, що він буде крепким, здоровим і сильним. Розкажіть, чому ви вирішили піти на передову і стали добровольцем? Ну, тут кілька, як говориться, складових, які сошлись в одне місце, і вийшло так, що, во-первых, я офіцер. Я кадровий офіцер, і на той момент, правда, я не служив в армії. Но мне очень болело то, что происходило в Украине, и я не мог оставаться в стороне. Это первое. Во-вторых, моя семья, моя жена очень боялась того, что происходило в Украине, этой неопределенности, боялась вот этой агрессии, что происходит со стороны России. Не мог смотреть на переживания жены, ребенка своего, своей дочери. И поэтому я решил все-таки выступить на их защиту. Поэтому я и присоединился в апреле месяце к 20-му батальону на территориальной обороны, который формировался в Днепропетровской области. У державі є певний механізм, Кабмін його оприлюднив не так давно, отримання добровольцями статусу учасника бойових дій. Розкажіть, ну, для чого це робилося? Для того, щоб пільги мали добровольці, для того, щоб могли розраховувати на державну підтримку. Ви зараз відчуваєте цю державну підтримку? Льготи є, і я цими льготами використовувався. Будучи раненым, у меня были проблемы со здоровьем, мне присвоили инвалидность. И как человеку с инвалидностью тоже положены определенные льготы, я их получил и получаю до сих пор. Мне платят пенсию по инвалидности, я плачу определенные льготы, у меня есть определенные льготы по коммунальным платежам, я получил удостоверение инвалида войны, то есть, в принципе, все, что требовалось от государства, я получил. Если касается земли, то земля я тоже получил. А щодо ваших побратимів, можливо, у когось інші є ситуації, інші історії? Есть, я не скрываю это. Кто-то по собственной инициативе отказывается от этих льгот, кто-то просто не знает, как это получить, и не знает, к кому обращаться. Но, в принципе, уже прошло достаточно времени, и таких, кто не знает про свои возможности, про свои льготы, очень мало. В основному всі ними пользуються. Дуже багато проблем було з отриманням житла, з отриманням землі. Вам відомі такі історії? Из-за бюрократического механизма была проблема в получении земли, в получении каких-нибудь льгот, связанных с там, коммунальными платежами. Может быть, кто-то не получил квартиру, может, кто-то стоит в очереди, тоже очереди больше, чем другие. Кто-то, может быть, проявил свою инициативу и получил это раньше. Но всякие варианты бывают. Но в любом случае, если что-то делать, то оно и получается. Але як зазвичай 14 березня відзначаєте у колі побратимів? Як зазвичай все проходить? Мы встречаемся, вспоминаем то, что было, встречаем новых побратимов, которые как бы влились в наши ряды. Это уже как бы не добровольці зустрічаються, а сім'я. Тобто ми зустрічаємося в сімейному кругу. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Бажаю вам здоров'я та родинного затишку. Напередодні Дня добровольця про реалії українських героїв сьогодні розповідав доброволець Володимир Аршавський.